Найменшому малюкові у зграйці європейських ланів зоопарку села Волиця Теофіпольського району 2 дні. Маля приєдналося до решти в табуні в день свого народження. В дикій середовищі це до півгодини, тому що якщо воно встане через годину, через дві, його вже можуть з'їсти і мамки не защитить. Самці лани зараз перебувають в окремому вольєрі. Кожна доросла тварина щодня з'їдає до 5 кілограмів силосної маси та 2 кілограми трави чи сіна. За їхнім раціоном та заготівлею їжі стежить головний технолог, який розповідає, в природному середовищі європейські лані щодня долають до 60 кілометрів, стрибають на відстань 8 метрів і їдять менше, ніж у звіринцях. Тому тут тварин намагаються не перекормлювати та створили їм простір для руху, тінь та теплі приміщення для холодної пори. За всіма мешканцями зоопарку доглядають, дбають про їхнє здоров'я, тому вони розмножуються, стверджує власник Василь Кравчук. Дикий звір ніколи не буде розмножуватися, якщо йому не сприятливі умови. Я постійно роблю їм догляд, всі необхідні прививки. Зоопарк створили 3 роки тому, і з того часу у тварин і птахів народжується потомство. У 2020-му першими в зоопарку Волиці народилося 2 ведмежат. Відклали яйця і повичі, а цього літа вперше, розповідає ветеринарний лікар, почали нестися страуси. Вони відклали вже більше 10 яєць розміром із великий грейпфрут та вагою до кілограма. Зі слів лікаря, самки поки не виявляють бажання висиджувати пташеня, тому в зоопарку вирішили провести експеримент. Купляють інкубатор для виведення страусенят. Ми хочемо зробити експеримент, частину яєць спожити до інкубатора, а іншу половину, десь нас буде штук 50, іншу половину природним способом попитаємося вилупити. Коли страуси вільно прогулюються, до їхнього загону працівники не заходять. Двометрові птахи боляче копаються. Власник зоопарку Василь Кравчук піднімає в руці грабельки вище голови птаха. Тоді, каже, страус не нападає. Усіх тварин та птахів господарю подарували колишні власники. Зі слів Василя Кравчука, причини на те в людей бувають різні. Стан здоров'я, брак грошей чи простору приносять сюди і травмованих чи хворих тварин і залишають на лікування і утримання. Василь Кравчук розповідає, приймають усіх і з видатками не рахуються, бо створити в своєму селі звіринець – його дитяча мрія. Завжди я відчував якби дисбаланс між умовами дітей, які проживають в місті, і сільських дітей. Тобто сільських дітей, крім ставочка, там якогось стадіону, більш нічого не було. Утримання зоопарку обходиться недешево, та не все має бути прибутковим, каже господар, і ділиться планами створити на гектарі землі парк розваг. І дитяча площадка для того, щоб маленькі дошкільнята там гралися, і спортивна волейбольна площадка, і атракціони. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.